Добрий вечір, шановні глядачі. З вами Центр близькосхідних досліджень і наша рубрика «Україна. Регіональний вимір». Сьогодні ми будемо говорити з нашим давнім другом, партнером, людиною, яка з українською миротворчою школою фактично там з самого початку, з активістом, з донеччанином, з людиною, яка була провідником, ну, скажімо, думки сходу України, от весь цей час. Прошу вітати Віталія Овчаренка. Віталіку, добрий вечір. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, от зараз пройшли вибори, да? Тобто це псевдовибори, які Росія намагалася організувати на абсолютно всій окупованій території України, включно з Луганською областю, з Донецькою областю, окупованою частиною, окупованим Кримом і окупованими частинами Херсонської, Запорізької областей. Ми знаємо, що до цього у нас була ситуація з референдумом, який проходив, в принципі, не усюди, це було стосувалося Запорізької, Херсонської області. І там люди, ну, скажімо так, не дуже хотіли туди приходити, і, вочевидь, все було намальоване. Всі там цифри, які вони намагалися подати. А от зараз ситуація настільки виглядала плачевною, що наче от, ну, росіяни просто вирішили, що можна все це кинути і просто сказати, та ми це провели, да, і ну не надавали цьому якогось такого великого значення на всіх територіях. Але можливо, щось я опускаю тут. Ну і дуже хочеться почути від тебе коментар з цього приводу. Ну, вони насправді вони вже відчувають себе повновласними господарями на окупованій території. Ти правильно сказав, що вони особливо забілі, ну вже особливу увагу не приділяли самому показу виборів. Вони користуються такою логікою, що їм треба було зробити сам факт проведення так званих виборів. Вони користуються такою логікою, що гра забудеться, а рахунок на табло запам'ятається. Отак от і вони проводять, що про самі так звані вибори вони у себе в пропаганді будуть постійно розкручувати, а про сам процес виборів, ну, їм абсолютно все одно. Більше того, ці вибори вони проходили під примусом, в тому числі, звісно, якась частина ідеологічно запаяних людей, зорієнтованих на проросійських поглядів, вони туди йшли ідейно. Але також треба не забувати, і про це треба наголошувати. І мені постійно це з окупації казало, а я постійно тримаю людей зв'язок з цими знайомими з окупованих територій. Треба не забувати, що багатьом людям на їхніх місцях роботи казали, що всі сознательні граждані республіки повинні йти на вибори. А якщо ви не йдете на вибори, то а чому ви не йдете на вибори? Вам що, не нравиться вибори республіки? А якщо вам не нравиться вибори, ви не сознательний гражданин, значить ваша фамілія може оказатися у Міністерстві государственної безпеки. Ну, а це вже питання просто людського виживання. І тому мені би знайомі казали, що представникам бюджетної сфери на заводах, на підприємствах, ті, які залишилися, їм прямо казали йти на виборах і битися знательними гражданами. В декотрих місцях це проходило більш загрозливо. Більше в декотрих місцях це, ну, ви розумієте, нам, ну, ви розумієте, нам треба статистику зробити. Тобто проходило по-різному, але постійно ну, це все має ознаки і характеристики прямого чи непрямого примусу. Слухай, ну, я принаймні для себе весь цей час пов'язував ці два от процеси. Паспортизацію, яку вони масово запустили на новоокупованих територіях. І чесно, тобі зізнаюся, що я, ну, слабко розумію, наскільки воно там посилилося чи навпаки послабилося на староокупованій території. І тим, як вони потихеньку підійшли до цих виборів. Ну, вочевидь, вибори вони дійсно просто поставити галочкою, але те, що видно зараз по паспортизації, вони цей рух продовжують. Тобто і люди, які, ну, з ким я теж там тримав, наприклад, зв'язок, вони кажуть про те, що деякий час можна було пропетляти, да? Ну, тобто, що ти там якось так, ну, то не хочу, то не буду, то ти трішки пізніше, то ще якось, бо тепер це носить теж характер такий виключного примусу.
Що відбувається зараз на старо окупованій території в цьому сенсі? На старо окупованій території відбувається пряма і безпосередня примусова паспортизація. Приходять листи керівникам підприємств, і прямо говориться, що подать списки всіх, хто не отримав російські паспорти до 1 жовтня, в декотрих підприємствах до 1 листопада. Але там йде примусова паспортизація. Це публічна інформація, що багатьом людям не відпускають там лікарські засоби без російського паспорту. На декотрих роботах перереєстровують людей, заключають нові трудові договори лише з власниками російських паспортів. Якщо ви не маєте російського паспорту, значить з вами ніхто не продовжить чи не поновить, чи не підпише новий договір працевлаштування. І в них вже там міністерство їхнє, так зване міністерство государственної безпеки цих квазіреспублік. Вони постійно вишукують людей, які на даний момент ще не отримали російські паспорти, особливо на підприємствах і в різного роду таких типу бюджетних їхніх установ. Ну і це все прямо. І прямий примус до взяття російського паспорту. У них є прямий план, як максимальну кількість людей, щоб вони отримали російський паспорт, бо вони це все проводиться в їхній політиці інтеграції Донецької і Луганських областей, в так звану інтеграцію до російського правового поля. Там у них практично все переводиться на так, вводиться норма російського законодавства, і відповідно до того людина повинна мати саме паспорт Росії. У них там ще підіймаються майнові права, що, вибачте, то там перереєстрацію квартир вже треба зробити російським паспортом. Тобто це пряма паспортизація, примусова паспортизація йде. Ну і цим після визволення чи деокупації краю цим повинні питанням повинні займатися також відповідні правоохоронні органи. Слухай, я розумію і чую те, що там з Запорізької області, в принципі, знову окупованих там територій Луганської області, впевненість окупантів, впевненість москалів, вона зменшилася в тому, що вони там залишаться. Тобто, оце от рухливість фронту, вона їх призводить до такої нервозності. Люди теж це відчувають, і надія все ж таки вона от потихеньку якось жевріє ще в наших людях, і вони очікують, як вони можуть в принципі ще залишатися, показувати свою проукраїнськість. Я розумію, що це складніше і складніше день від дня, що тиск він все більший. Але все ж таки ми бачимо, тому що якщо ми бачили на Херсонщині, коли це було можливо, там яку територію зараз звільнили, народ намагався користуватися гривнею, і це теж було показово. Да? Що зараз може людина або там місяць назад могла робити для того, щоб все ж таки свою проукраїнськість показувати? Ви знаєте, я дуже часто я не є прибічником якогось публічного показу своєї проукраїнськості в окупації. Я є прибічником скритого показу і скритої співпраці. Існує кілька прикладів, коли люди, які проживають в окупації, навіть на старо окупованих територіях, і навіть на новоокупованих територіях, вони втиху співпрацювали, показуючи, в тому числі мені, говорячи, показуючи, фотографуючи або просто говорячи з допомогою там різного роду девайсів, також географічних карт в інтернеті. Де хто, яка частина російської армії, де стоїть, де проїхали, де кого побачили. На мій суб'єктивний погляд, я розумію, ця співпраця і цей показ українськості набагато більш важливий, ніж якісь публічні акції, які можуть накласти певну там небезпеку для тих людей, які проживають в окупації. Я розумію, що для всесвітнього дискурсу, да, там нам треба якісь сигнали з окупації, щоб ми могли в Європі, в світі показувати там, що в окупації люди нас чекають на звільнення, що там є українці, ми повинні їх визволяти, дати нам зброю, щоб їх визволити, в тому числі. Але
тут треба людям в окупації зважувати, на мій погляд, більш ефективно, це тиха, тиха співпраця, казати координати, хто де проїхав, яка кратку характеристику, яка у них там, що говорять російські військові, який у них моральний стан. На мій погляд, це також дуже важливий елемент показу, що в окупації є українці. Якщо там людина хоче більш яку акцію прямої дії, наприклад, там залишити якийсь напис там в окупації, це теж дуже важливо, але з цим треба не заграватись, бо російські спецслужби полюють, російська агентура також не спить. Тобто тут не треба захоплюватися на мій суб'єктивний погляд, не треба захоплюватися публічними акціями, а треба більш тихо повідомляти про росіян. Ну і от в розв'язі того, що ти сказав, чи є у тебе там якісь, ну, просто елементарні історії? Ну, окрім того, що люди передають якусь там інформацію про, ну, там військові, да? Ну, є якийсь ще спосіб, як можна сказати, що людина там це от, ну, там, да, от все ж таки не приймає кацапські умови, да? Ну, не публічно, для себе, ну, в межах інтерпретації власної, да, що я там от беру і там доначу, або там беру і там кожного тижня телефоную знайомим в Україну і там щось розповідаю там корисно. Якщо є така історія, класна, нема, ну це ж Є ціла низка фантастичних історій, коли люди, проживаючи в окупації, створювали анонімні акаунти, наприклад, в соцмережі Twitter, і розказували про життя в окупації. Це теж, ну, якщо так хтось дивиться з окупованих територій, це теж треба робити обережно, і там це треба знати, як це робити так, щоб при перевірці телефону вас не спіймали. Але існує мій товариш, наприклад, блогер Східний є такий. Він 8 років прожив в Стаханові. Він 8 років співпрацював з українською розвідкою, повідомляючи місця проживання, компактно проживання російських військ. Також він писав в окупацію, з окупації, про окупацію, а як люди живуть, які зарплати вони отримують, як поводять себе російські військові. Ну і практично, коли люди, багато ж людей стереотипно відноситься до людей в окупації, говорить, що ось всі, хто залишилися, ці зрадники. І людина з окупації розказувала, які є життєві обставини у людей, чому вони не можуть виїхати. На конкретному власному своєму прикладі. Існують мої там знайомі в окупації з Донецька, які також навіть зараз на 9-й чи на 10-й вже рік війни, вони також розказують, що там немає ніяких обстрілів центру і взагалі Донецька, там, як правило, що це все російська пропаганда, що центр Донецька там і сусідні райони це проживе, які ж, ну, живе мій місто, що них там вводять безконтактну оплату в тролейбусах, а пропаганда, російська пропаганда розказує про унічтожений Донецьк. Розумієте, якщо людина хоче показувати, що він за Україну з окупації, до цього треба відповідально відноситися і підходити з точки зору інформаційної безпеки. Це треба читати. Як не спалитися, є таке жаргон, вибачте за жаргон, як треба, як ви тебе спіймають, як треба говорити, тому що російська агентура, російська розвідка, російські служби безпеки, вони не сплять, вони дуже ефективно працюють, бо люди часто з окупації, які, ну, які дуже активно хочуть показати, що вони за Україну з окупації, вони з часом забувають, що їх можуть розшукувати, і їх потім знаходять. І таких трагічних історій їх дуже багато. Тому тут треба бути максимально обережним, максимально розуміти алгоритм, як працюють соцмережі. Ну, розумієте, одна помилка може відіграти досить трагічну роль. Дуже дякую, Віталію. Нагадаю, що ви слухали нашу розмову з Віталієм Овчаренком. Він активіст вже більше 8 років. Дуже тобі дякую і до зустрічі. До зустрічі.